Короче, Испания и Италия. Зараз Италия. Смартики везде преследуют меня. Красивые смартики. Короче, який минус моему зараз и відпочинку, и работа? Те, что немає компании. В Испании ж я была не сама. Все-таки рідні були поряд. Все, бачу, вони як смартики всі йдуть. І друзі, знайомі, короче, появилися все. І веселіше було, тобто вихідні можна було зустрітися з кимось там туди-сюди. Короче, ну а так тут трошки складновато, що мені до подружки. Подружка відлучитися не може. Он теж смартик приїхав. Те саме відлучитися не може, щоб приїхати до мене. Хоча й то планує якось. Якось планує приїхати. Щоб погуляти по моєму городу, але мені більше неї подобається. Подобається тим, що море, багато дуже кафешок, кофе обалденне тут роблять в кафе. От. Ну, суміщати можна море, кафе і общення. Поняли? І бутиків. Там как бы для провинции так тоже хорошо. Тут я, конечно, разведала уже больше половину в своем городе, но он как-то так на окраине. Тут, как бы, знаете, там два супермаркета было, там уже третий, там четвертый, короче, они в домах, просто не дуже заметнюсь. Лидл дивится, как вообще до него идти, ну, минутки 10, наверное. Может, ну, как бы быстрейшим шагом, то, наверное, меньше, а так... Короче, это такие. Так что не знаю, буду я прощаться, наверное, пока. Чи оно конат есть. Тоже такие самые. Короче, чи дадут тут снимать, чи ні, не знаю я конкретно. Можливо, а може и не. Короче, почався магазин. Як я хочу клубники. Что-то я в цьому году, якось не знаю, в Испании мне не понравилась клубника. Ось, подивіться. Уже стою і облизуюся. Понімаєте? Як це можна витримати? І не думаю, що його не везеш. Не знаю, може стаканчики везеть. Іноді так треба, а немає. Коротше, треба всередину туди заходити. Так. Так. Понятно все. Мені не треба солодше. Ось, дивіться, які. Величезні бутилки. Євро 99. А ці оліва. Євро 9. Але стекло, блін, знову стекло. Коротше, не підходить. Ось дивіться, які смішні помідори. Ну це вже, звісно, рай. Ну вот это вот я понимаю цена. 4-460 гривен. Ну вы банку бачите. Реально, блин. Ну я, наверное, зараз не буду брать. Це ж не по акції. Чо його тяну зараз, да? А воно ж так сразу, знаєте, таке очі загрібущі дітям, мужу, любимому. Все хочеться купити. Хоча воно ж і в нас є. Не знаю, може круасани якогось взяти. Ці круасани євро 35, а ті євро 49 із шоколадом. Чи щось друге подивитися. Круасані, ось бачите, які вибор. Може розовенький взяти. З чим воно? Крем. Заварний крем, мабуть. 2,30. 90 гривень. Але тут 500 грам. Під кіла. Вкуси різні. Ага. Хліб. Євро 19. Бачи, не брати. Блін, це ж все об'єм, розумієте? Все об'єм, а потім тянуть. Я це думаю, може прикольнутися до півасика взяти. До сухаріків якихось. Ой, шампанське. Ну, я не знаю, в принципі. Ну, таке. А, ще й просекко. Не мої варіанти. Я не люблю кисле.
Перроне. Перроне. 85 центов. Взять попробовать, охладить его очереди. Италия. Сейчас так ноль алкоголя. Короче, возьму попробовать. Начинается рай. Колбасно-сырный. Колбасно-сырный. Да? Вот такая нарезка 100 гривен. 120 грамм. Да, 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 да. Я це думала мороженка взять. Мороженка взять. Молочний коктейль хотілося дуже. Оце дуже вкусне. Ці прошуто в них називається. Прошуто. Ці всякі, от поняли ці. Дуже вкусні. Господі, повишибало все з голови. Хамон. І акції є по євро 75. Ну, зараз ще рановато про це говорити, а додому можна взяти, буде спробувати. Дивіться, які хочете. Вибір величезний. М'ясо вам показати не буду. Сосиски, сердельки. Сосиски, сердельки. Це, допустим, 4,80, так? Скільки тут? 800 грам. Оце ж взяти попробувати, а вдруг вони не вкусні. І що тоді? Їсти мило, жувати. Це 79 центів, 3 штуки. Блін, попробувати чи ні? Щось хочеться, знаєте, вже такої, ну, нашої варенки якоїсь, обичної, вкусної. Все готові ці чізбургери. 2,40, 2 штучки. Бутерброди брала оці, ці, дуже вкусно, коло з курицею. Коротше, коротше, от такі от діла. Паста одна везде, яка хочеш. І це равіольки брала, тільки це є, це бачите, вони охлаждені, а є такі, що вони сушені. Поняли? Сушені вже кинув і покушав. Так, бокс 3,79 суші. 7,99 більше. Восьміноги. Коротше, дайте мені, будь ласка, о, це моцарелка вкусна. Сапіно купляє таку величезну, така, там багато-багато. Дивіться, наборчик сира, як класно, да? Так зразу і на стол. Оце він, да, оце такі привісися, дуже вкусно. 2,19. Ну так, от толку стоїло ще збрати. Хоч два, хоч не два. Дайте мені молочного коктейля, двохлітрову бутилочку. Нема такого. Коротше, як завжди. Ось до молочки гуляєш, а на алкоголь попадаєш. Знаєте, що я хотіла подивитися? Що це? Йогуртовий кремус. Відро таке. 100 гривень відро. Слухайте, ну, блін, як завжди, зараз я літопру його, воно йогурти які здорових. Ну, іноді хочеться щось такого, вже ж так надоїли, ті, блін, якісь колбаси, балабаси. Не знаю, я взяла там упаковочку, може такі здоровіші, це персиковий. Євро 19, ну, здоровий, клубничний це. Коротше, зараз покупки мої. Три сосиски, йогурт, пиво. 2,19 шампусик.
короче. Короче говоря. Что его дивиться, треба брать и пробовать, правильно? Ну, я так считаю, ром. Все. Пошло воно вокруг уже гулять. €99. А тут бутылки величезні стоять. 2-літрові. Короче, що це у нас? Тоже всякі-всякі-всячіни. Хочу купити морозиво. Так не хочеться сюди уходити, тут так прохладно, блін. Ну, хоча зараз теж не жарко, але ж просто... Упс! Блін, наскільки ми далеко живемо. Дивіться, бутилка, чи цей, яка цей, здоровенна. І до неї кружка подарункова, 5 євро. Да, бачите розміри його, да? Мені воно класно на подарок, але... Ой, не довезеш. Все не увезеш. А, це типу щось оцінка якась чи що? А, ні, не на все. Сердечко, мордечко всякі. Все, кофе зерна. Короче, взяла на великий ще йогурт, шампунь і мороженку. Короче, чого я сюди підійшла? Фанта. Вона не жовта. Вона таке відчуття, наче трошки коли налили, ви поняли? Такий цвіт зробився, якийсь мутний жовтий. Прямо я думала, це спочатку упаковка. Ні, він просто тупо мутний. Швепсики. Хочу якусь водичку взяти, але так не хочеться тягнути, блін. А хазяїн жлоб, блін. Знаєш, що я не можу пити з крана, вона... Ну, і невкусно, як би, і таке, ну, що полезного всього. От. Оскільки розказала, так не хрена, а під горохом обстенку. Вон із крана хлибищуть її. А мені кажуть, дівчатки, не пий з крана, тому що це... У багатьох дівчат зуби почали випадати. Приїхати сюди, заробити гроші на зуби. Короче, вона 2-літрова, походу. Надо, короче, тікати, бо подійшла. Щось так зиркнула. Какого-то хрена. 50 центів дешевше пиво. Ой, чим це? Ну, то я ж не сьогодні буду пити. Хоча хрен його знає. А... Тут 59, 49. А, не треба мені, там нов алкоголя, треба ж уже. Тут на енергетиках так сидять, слухайте, взагалі дуже багато в конфетах всяких і в усьому. Спрайтики. Це додому буду їхати, так візьму по пару баночок. Воно, в принципі, вроді би не відлічається, але кола відлічається від нашої. Вона, ну, не знаю, наша вкусніша, вроді би. Ось акція 2,39 на мороженку. А який тут вес? Скажіть, ще, як ви поняти, холодильники відкриваються. А, тут усього, ну, бачите, скільки цвітів? 4. 4 цвіта. Те, що я взяла, скільки, ну давайте по грамах подивимося, я ж любитель мороженого. Зараз що це, ввечері прийду, я що робити? Значить, тут 2,69, 1 кілограм. Всі. А тут, я так і не поняла, скільки.